Ви ще мене будете чути. Хочу про наше чудове життя трошки з вами поговорити. Подивіться, осінь своїм золотом тішиться нами, вітає нас запашними яблуками. Жити хочеться, співати хочеться, як колись казав відомий класик Микола Азаров. Життя стало веселей. І все одно є такі люди, які чомусь не помічають глибинних реформ у державі. Чомусь вони не бачать, як різко піднімається рівень нашого життя. Все їм не догода. На кожному кроці вони щось критикують і чимось незадоволені. Рабінович взагалі подзвонив аж в адміністрацію президента. Каже до своєї сари, я до них так і додзвонився. І що? Що? Спитав їх прямо, куди ми йдемо разом з цілою державою. І що тобі відповіли? Поки що сказали, куди йти мені конкретно. Але вже чоловік знає. Ну не всі люди такі, як Рабінович. Треба вміти тішитися тим, що маєш. От ми і тішимося. Я, наприклад, мене питають, яка в тебе пенсія? Я так і кажу, 10 тисяч. Дехто блідне. Люди впривають. І щоб комусь гірше не ставало, я зразу признаюся, що це я сказав за півроку людям легше. Хіба тільки у грошах справа, люди добрі? Мій сусід такий оптиміст, ще більше як я. Він всіх кругом переконує, будете видіти, через 5 років ми будемо жити краще, як у Європі. Його сусідка зразу каже, господи, що в тій Європі таке страшне станеться? А я таки вірю, що будемо краще жити. Подивіться, яка в нас мудра Верховна Рада, такої ніде нема. Прийняли закон про те, що нам можна співати на 25% українською мовою. Це що мало? Я, правда, одного народного депутата спитав, а тих 75 на що лишили? Аби люди мали, каже, на тих 75% можливість матюкатися на нашу Верховну Раду. Так і по-чесному признався. Правда, я це питав ще півроку тому, а тепер вчу, що матюків в державі відмінили. Ви це чули чи ні? О, відмінили матюки. Ну, звичайно, що якщо вам щось на ногу впало, або у вас в бампер заїхав хтось, чи вам цілу клітку штихіт поломили, то мусять бути якісь відповідні слова, бо людина могла виразити свої емоції. І наші філологи придумали уже відповідну альтернативу матюкам. От тепер, як вам щось допече, можете сказати, це недавно лише у соціальних мережах прочитав, Шуфрич би тебе трапив. Або ще гірше, Ляшко би тебе впік. Купрій би тобі на чомусь вискочив. На чому то ви можете підставляти собі різні місця, хто які хоче. Так. Або, це вже найстрашніше, пішов би ти в барну. Юлька би тебе сколола. Ну і як вже так і дуже щось нагорить, то можеш сказати, пензелик би тобі всох. Ну, наразі в нас обстановка святкова. І поки що нам нічого подібного не треба. Але реформи в державі, я зараз вам трошки розкажу, що все-таки йдуть. Беремо медицину. Нашим докторам нелегко. Але роблять, що хочуть. В той час люди, продукторів, лише постійно якісь розказують такі, бо всякі, знаєте, анекдоти. Нетолерантні. Я їх не розказую ніколи, ну майже ніколи. Я навпаки кажу, а чого не розказують анекдоти про вредливих пацієнтів? Ну от, наприклад, приходить Рабінович до зубного лікаря, доктор, скільки буде коштувати вирвати зуб?
Доктор каже, 80 баксів. Мати солодка, як 80 баксів? Зуб вирвати 80 баксів, та це страшні гроші. Ви що, каже, здуріли тут чи що? Ну, можемо, каже, за 60, але без наркозу. Ну, без наркозу, 60. Та це великі гроші все одно, ну що ви? А не, ще не можеш трохи ціну опустити? Можемо за 40, але без наркозу і рвемо звичайними кліщами. 40 баксів, так, 40 баксів, все одно багато. За 20 не можеш, можеш за 20, але без наркозу, кліщами і тягне не лікар, а студент або сторож. Вас влаштовує, влаштовує, по руках, дзвонить додому. Сарочка, я тут в лікарі за тебе договорився, завтра на 12 годину. Шановні доктори, не дай Боже вам таких пацієнтів, всю ціну збивають. Наші доктори деколи в такому тупиковому становищі, що капець. Уявіть собі, приходить жіночка, доктор, даю любі гроші. Що хочете, даю, лише я вас прошу, вставте мені до матки зуби. Зубний доктор розкрив рота і не знає, що їй відповісти, а вона продовжує. Ви розумієте, я в церковному хорі співаю, у нас на матки праздник, я спереду стою. І йому аж туди стало зрозуміло. Ну, в таких умовах наші доктори працюють. Ви знаєте, що я витяг? Виявляється, є пілотні проекти, там, де вже медична реформа уже впроваджено в життя. Будьмо всі готові, що скоро в медицині у нас буде так файно, що самі захочемо слабувати. Але не дай Боже. Лікарі тепер будуть працювати від виробітку. Багато часу не буде, так будуть штампувати, як ведра на заводі. В одні двері зайшов слабий, в другий вилітає, через 5 хвилин вже здоровий. Це нормально. Це професійно. О. Як будуть виглядати діалоги у лікаря? Прочитаю. Доктор, я вагітна і дитинка лежить не так, як слід. Що мені робити? Ваша національність. Єврейка. Нічого, цей сам викрутиться. Наступний. Доктор, я постійно чогось боюсь без видимої причини. Сестра, випишіть 2 пігулки послаблюючого. Пийте буде причина. Наступний. Доктор, я пісію 2 струї. Вставте собі, бабусько, гузик буде 4. Наступний. Доктор, у мене кашель. Сестра, послаблюючи, 3 пігулки. Гарантія, ні разу не кашельнете. Наступний. Ізя, на прийомі. Доктор, після ваших діагнозів я ще можу бути папою. Зможете, але тільки римським. Наступний. Доктор, у мене пронос. По 10 разів на день бігаю в туалет. Сестра послаблюючи. Оце як? А от так випиваєте 4 штуки, бігати не будете. Будете там жити. Наступний. Доктор, я працюю як кінь. Їм як свиня. Стомлююсь як собака. Що мені робити? Не знаю, зверніться до ветеринара. Наступний. Доктор, я буду жити. Будете. Але я би вам не радив. Наступний. Доктор, у мене запор. У мене також не 600-й мерседес. Але я нікому не жаліюся. Наступний. Доктор, у мене пожовкли зуби, то купіть собі коричневу краватку, вона вам буде дуже пасувати. Отже, будьте нам здорові, як рельси колійові, не слабуйте, але любіться і дружіть з докторами, бо куди дінемось, так чи ні? Ось це ви побачили, яка реформа в медицині йде. Тепер переходимо до освіти. Ну, шановні освітяни, вам вже тут всього скільки наговорили, що не дай би Боже, це все приснилося.
і вже взагалі будете нас боятися. Ну, але ми вам трошки заздрімо. Вчителям вже тепер так підняли зарплату, що кажуть, що з Нафтогазу і з прокуратури вже починають прибігати до вас на роботу. Дуже файно, тішимося за вас. Але коли я привітав одну вихователька, вона злосно не відповідає, яка зарплата, нам не підняли. Виявляється, вихователькам не підняли зарплату. У них далі залишилися 2-3 тисячі, тому що кажуть, що ходять в садочок, з дітьми бавляться в пісочку, за що їм гроші платити. Ви знаєте, що я вам пораджу, виховательки? Я вам позичу на один день онука, аби ви повезли мого внука на 3 години тому міністрові, він зразу вам підніме зарплату. Сидить під Яблінком, я наверху обрізаю гілі, він махає драбину, каже, Олежику, уважай, діду впаде, і вб'єшся, вб'юся, о, буде мені телефон. Ви ще можете тим міністрам розказати таку показову історію, коли вихователька вбирає хлопчика додому, десь внизу мама чекає. Вона швиденько його вбрала і взуває в черевички. В черевичках довгі шнурівки на 2 ключки. Вона одну зав'язує, другу зав'язує, дитина стоїть, вона бідно нуркує. Другий черевик зав'язує, 2 ключки акуратно зробила, підіймилася, йди, а він стоїть. Ти чого стоїш? А то не на ту ногу. Вона дивиться точно, господи, яка ганьба! Люди засміють, кидається нурка до тих черевиків, роззуває, міняє, знову зав'язує ті шнурівки. 2 ключки на правому, 2 ключки на лівому, вона вже така змучена, впріла, встала, іди вже, він стоїть. Ти чого стоїш? Це не моє черевики. Як, каже, не твої, не моє. Мати солодка, що я нині маю робити з цим? Дитина стає на коліна. Так ту дитину роззуває. Ну такі слова в неї вже, знаєте, накручуються. Але вона вихователька, терпить. Роззула того бахурицька, шурнула тими черевиками. Показуй, де твої черевики. Він каже, ті. Як ті, як ти казав? Що то не твої? Так, бо то мама, як мене ранком взувала, то дала братикові черевики. Господи Боже, повзе вона за тими черевиками. Так, дитину, взуваєш, мали ледве на ногах стоїть. Трафляє її на всі боки, поки вона вже якось робила 2 ключки на одному черевику, 2 ключки на другому черевику, вже бідна ледве якось устала. Втерла піт, іди, дитину, але де твої, каже, рукавички? А він каже, у черевиках. Ми би так переконали тих міністрів, що підняли вихователям зарплату чи ні. Дорогі вихователі, вітаємо вас також із святом. Мені, правда, вихователі кажуть, що ви нас вітаєте? Ми тиждень тому було професійне свято. То правда, вихователі чи ні? Хоч у цьому ви виграли. Справа в тому, що на тиждень швидше від вчителів почали бухати і тепер далі звідки. Нормально, класно. Я також з вами цілі тижні святкую. Файно, добре, хай буде в нас святковий настрій. Ще вас переконувати, що в нас ідуть реформи. Боже, ви не замітили, у нас в банківській сфері які серйозні реформи. Ви хіба цього не замітили? Банки дрібні, які всякі аферистичні, все зникає, все знищується. Лишаються лише великі надійні банки. До кінця року залишиться в державі один банк. Об'єднають всі банки докупи, один надійний банк, такий об'єднаний, і буде так і називатися «Об'єбанк України». Ось, то нехай вам підвищують зарплату, і ви тепер будете надійно їх класти в банк, і вони ніде не пропадуть. Але не це найголовніше. Найголовніше, щоб ви були здорові, щоб було благословення над
вашою працею, благословення над вашими родинами і над вашими діточками. Ще раз святом вас усіх, бо ми всі вчителі, ми всі учні, ми всі зі школи. Кланяюся вам. Будьте нам здорові, я кличу своїх колег сюди на сцену. Друзі, ходіть, ходіть. Заслужений артист України Микола Савчук. Наша гордість, наша зірка, заслужена артистка України Галина Баранкевич, Ульяна Полип'юк, наша талановита землячка, весела, хай пишеться, хай сміється, Богдан Грицак, поет, композитор, художник. І найдрайвовіший чоловік Івано-Франківського. Ігор Чіпіль, де ти сховався? Незаслужено, незаслужений артист України. Наш колега Ігор Чіпіль. Зараз за мене щось нормально сказано. Ну і організатор сьогоднішнього дійства прекрасного, гуморист, поет, заслужений артист України, всіма любимий, Володимир Пушкар! Хочу від всіх вам сказати всього вам найкращого, до нових гарних творчих зустрічей. Ну і традиційно кажу, тримаємось, як цвяхи в дошці, любімось, як огірки в бошці, любімось, як коти в марті, бо ми того варті! До зустрічі! Дякуємо! Кланяємося вам! Взагалі приємно, якщо людині кажуть щось добре, щось гарне. Знаєте, я по соціальних мережах бачу, як мої колеги по сцені виставляють фотографії з концертів, з передконцертів, ще з дороги, з мікрофоном і без мікрофона. Ось. А тішуся за них, але ніколи сам цього не роблю. Це трошки не відповідає моїм правилам. Ось, життєвим. Але коли хтось виставляє мою фотографію і каже за мене гарні слова, я дуже тішуся. Тому що митець, який би він не був скромний, він для того якраз творить, щоб почути добру реакцію. Чи то в словах, чи в інших діях. І я дякую за добру реакцію, за щирі, гарні, веселі очі. І це надихає на нові гарні десь твори, на нові концерти. Дякую. Дякую. Ви надзвичайно світла людина. Ви знаєте, це, ви випромінюєте таку енергію чисту, що хочеться вас слухати і слухати, і говорити. Ну, дякую. Сьогодні просто, знаєте, літнє сонечко. Я просто його акумулював і трошки віддаю вам. Дякую дуже вам. Дякую.